був здійснений замах на життя Ірини Фаріон. На вулиці Масарика, це така дев'ятиповерхівка, де має помешкання Ірина Дмитрівна. Її забрали медики, зараз вона в критичному стані, лікарі борються за її життя, якраз зараз їду в лікарню. І, напевно, буду знати щось більше. Зрозуміло. Нам пишуть підписники, які живуть на вулиці Масарика у Львові. Саме там був замах, як ви сказали, на Ірину Фаріон. Цитуємо їх. Понад тиждень у дворі будинку ми помічали дивного молодого хлопця. На місці зараз багато поліції. Скажіть, будь ласка, можливо, Ірина Фаріон також щось помічала дивне? Можливо, вона спілкувалася з вами чи з кимось з близького оточення? Нічого подібного? Ні? Нічого не можу вам сказати стосовно того, цієї ситуації. Єдине, що я знаю точно, що зараз Ірина Дмитрівна перебуває в лікарні в важкому стані. Лікарі борються за її життя. Хто стріляв, чому стріляв, як це все відбулося. Я думаю, що на це мають дати відповідь правоохоронні органи.